Вітаю на каналі ТВ5 новини, у студії Альона Матвієва. Важливо знати. У Запоріжжі рятувальники розповіли про пожежну безпеку і ризики виникнення надзвичайних ситуацій. У головному управлінні ДСНС України в Запорізькій області зазначили, за перші три місяці 2018 року було ліквідовано більше 500 пожеж і врятовано життя 31 особи. У минулому році кількість пожеж була значно вищою – 823. Також рятувальники закликають бути обережними під час святкування Великодня. У місцях масового скупчення людей буде організовано чергування пожежної охорони. Крім того, фахівці дали кілька рекомендацій щодо правил поведінки під час пожежі. Постараться сразу же определить, где именно источник опасности. Это можно определить по дыму, по огню и определить ближайший эвакуационный выход. Для того, чтобы защитить органы дыхания, можно использовать любую фактически материю, то есть тот же платок носовой, шарф, шапку, даже закрыть нос и рот, прикрыть там рукавом, к примеру. Если есть какая-нибудь жидкость, пусть даже напиток какой-то или вода, лучше смочить, будет лучше фильтровать чуть-чуть, и у вас будет, опять же, больше времени для того, чтобы выйти из опасной зоны. Наразі продовжується масштабна перевірка торгівельних центрів, громадських закладів, шкіл і дитячих садочків на дотримання норм пожежної безпеки. Основна увага зосереджується на стані евакуаційних виходів, наявності вогнегасників, пожежних рукавів тощо. Мы смотрим и проверяем сработку автоматической системы пожарной сигнализации, системы пожаротушения, открыты ли двери, есть ли возможность свободно, безопасно эвакуироваться. Обращаем внимание обязательно на облицовку эвакуационных путей выхода, потому что очень важно, чтобы на пути эвакуации не было ничего горючего, чтобы не было ни дымообразования, ни пламени. Мы сейчас видим, что есть, конечно, ряд нарушений во время проверок, которые необходимо устранять в срочном порядке. 2 квітня у світі відзначили День розповсюдження інформації про проблеми аутизму. В Україні кількість дітей, у яких діагностують захворювання, щороку зростає на 30%. Цей день по всьому світу запалюють сині вогні, оскільки саме цей колір вважається символом проблем з аутизмом. До акції традиційно долучилися й у Запоріжжі. Підсвічування синього кольору з'явилося на фасаді міськради. Крім того, у холі відбулася презентація фотопроекту «Особливі». Його заснував англійський фотограф Бен Робінсон спільно з Запорізькою громадською організацією «Здолаймо разом». Виставка працюватиме кілька днів. Якщо обратити увагу на самі знімки і на текст, який там, то дуже відрізняється. Да? На знімці, вроді би, совершенно звичайний дитина, симпатичний, веселий. А коли читаєш текст, цитату того, що говорили батьки, воно одразу ж заставляє так немного задуматися. Хотілося б звернути увагу оточуючих, щоб вони проводили роботу на опереження зі своїми нормотипічними дітьми і об'ясняли, що всі різні, і це нормально. До Всесвітнього дня розповсюдження інформації про проблеми аутизму 214 дітей отримали матеріальну допомогу. За словами Анатолія Пустоварова, міська влада надає всебічну підтримку людям з аутизмом. В сложную ситуацию ни одна семья не должна остаться, да, которая существует в громаде, один на один с проблемой. Поэтому и наши городские отделения по реабилитации деток-инвалидов, они тоже работают в этом направлении, внедряют новые методики. Наша городская комплексная программа, где более 200 семей по 1000 гривен получает. Ну и, конечно, самое важное – это вот небезразличие, которое вот мы, как представители, да, громады в городской власти, демонстрируем. И те люди, которые просто сегодня пришли поддержать. Село на Гуляйпільщині може похвалитися справжнім старожилом. Тут місцевий житель відсвяткував столітній ювілей. Дідусь не просто поважний за віком чоловік, він ветеран Другої світової, учасник бойових дій, має не один орден і не одну нагороду. Про секрети довголіття розкажуть наші журналісти. Вони побували на святкуванні ювілею. Люди збираються у приміщенні сільської ради. З квітами і подарунками очікують ювіляра. Це не просто день народження односельчанина. Це справжня подія для населеного пункту, каже староста села Гуляйпільське Валентина Поліщак. Я сама народилася в цьому селі. І Микиту Остапковичу знаю з своїх дитячих років. Я пам'ятаю, як він працював у нас управляючим. Це порядна людина. Це дуже порядна людина. Він ніколи не зловживав спиртним напоєм, не курив. Це є прикладом для молоді. Микита Остапович вже на порозі. Оплески і пісні ювіляру. Дідусь починає приймати вітання. Спасибо. Спасибо. Да. Це, що він хотів.
Марченко Микита Остапович – ветеран Другої світової, учасник бойових дій. Колишній фронтовик має ордени Вітчизняної війни другого ступеня і Богдана Хмельницького. У його колекції медалі за відвагу, за мужність, за перемогу над Німеччиною. Після війни керував центральним відділенням місцевої птахофабрики. Одружився. Зі своєю другою половинкою прожили 60 років. Народили сина та доньку. Сину пана Микити сьогодні вже 71. Это образец порядочности, честности, трудоспособности. Он всегда, ну, честно говоря, таких черт, которые, как говорится, на него какую тень бросали, это я даже не могу припомнить. Очень хорошо относился к людям. Он всегда считал людей за людей, хотя в наше время это не всегда сочетается. Сьогодні у дідуся четверо онуків і один правнук. Діти піклуються про чоловіка. Часті гості на порозі і онуки. Віталій каже, від діда йому передалося улюблене хобі – бджолярство. Частенько був, так. На канікулах були, приїжджали ще маленькі, я пам'ятаю, і на санках катались, і зимою. Ну, в общем, і літом, і зимою приїжджали мед качати. А от по генам мені якраз і передалося. Я теж зайнявся пасікою, зараз займаюся пчолами. Ну, у деда было тогда уликов 30, где-то так. Потом их сократил, чуть меньше все. Ну, занимался он после войны начал, занимался долго. Ну, а когда уже стал плохо видеть, все, ему тяжело уже стало. Оскільки дідусь погано чує, поспілкуватися з ним особисто наразі важко. Родичі зізналися, що секрет його довгих років у його особистому ставленні до життя. Микита Остапович завжди слідкував за раціоном харчування. Рідко вечеряв, цукор майже не вживав, як і алкоголь. Багато рухався. Чистым спортом не занимался. Ну, физическую работу, конечно, вы знаете, имея приусадебный участок, жизнь заставляла там что-то делать. Вот, не спор... Но он очень был аккуратный в еде, вот в чем дело. Как это сейчас принято говорить, ну, на чистой диете он никогда не сидел, но он старался после шести не кушать. Потом он всегда следил, что кушает, если он считал, что это уже... По срокам надо выкинуть, он не жалел, выкидывал. Он мне сказал, что он всегда ел ложку меда натощак утром и вечером. И это очень хорошо, ну, получается, ну, видно, продлило жизнь. Ювілей жителя Гуляйпільського краю – приклад для оточуючих і зайвий привід задуматися над способом свого життя. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйпільський район, ТВ5. Про волонтерів у віршах і під гітару. Саме так пройшла презентація книги «Українка. Жінка-волонтер. Жінка-герой». До видання увійшли кращі твори про жінок, які присвятили себе волонтерству. На презентації була Ольга Васильєва. Волонтер, не байдужа людина, хай таких родить більше земля. Як приходить тривожна година, Україна для нього родина, душу і руки свої підставля. Ось так під гітару, співаючи власні пісні, співавтор книги «Українка. Жінка-волонтер. Жінка-герой» Ольга Ліщук презентувала її запорізькій публіці. Пані Ольга і сама стала волонтером. Я не знала спочатку, з чого почати. Побігла в Червоний Хрест, віднесла з хати все, що можна було. А тоді потихеньку. Я знайшла свою доріжку. Із клубу авторської пісні «Острівець» виділилася ініціативна група, яка почала давати концерти у госпіталях, їздити у військові частини. І я зрозуміла, що я також маю свою зброю. І моя зброя – це моє слово. Слово. Саме таку назву має нарис Ольги Ліщук про себе, який також увійшов до збірки розповідей про жінок-волонтерів. У своєму нарисі автор порівнює Україну з садом. Коли сусіди, які не розуміють слів, прийшли у мій великий садочок, у мою країну, я була саме в Італії на заробітчанських хлібах. Збирати допомогу для української армії пані Ольга розпочала ще там, у далекій країні. Жінка писала вірші та молитви, які потім декламувала у Неаполі біля українського консульства. Матінко Божа, Діво Маріє, вкотре до тебе звернусь. Матінко,
лише на тебе надія. З відчаєм в серці молюсь. Матінко, бачиш, що коїться в світі? Діти в заклання йдуть. Не попусти їх загибель на зліті. Дай їм продовжити путь. У виданні «Українка. Жінка-волонтер. Жінка-герой» також опублікований вірш пані Ольги про ще одну волонтерку з Оріхова. Я познайомилася з Оксаною. Я була вражена її діяльністю, її почуттями, її відданістю справи. І тому, звичайно, я не змогла залишитися байдужою. Я написала вірш про Оксану. Оксана Ковалевська в Оріхові живе, у справі волонтерській, як корабель пливе. Саме з цих рядків розпочинається вірш. Волонтерством пані Оксана займається з 2013 року. Дякувати моїм друзям, талановитим поетам, які захотіли написати про мене як про волонтера. Вірші, як я займалася, не тільки я, а і мої друзі, і мої земляки займалися волонтерською роботою. Примірник видання «Українка. Жінка-волонтер. Жінка-герой» буде знаходитись в обласній бібліотеці, де з ним зможе ознайомитись кожен бажаючий. Ольга Васильєва, Ігор Бахіркін, ТВ5. З ким поведешся, від того й наберешся. Жінка після 10 років роботи в Бердянському художньому музеї імені Ісаака Бродського почала малювати картини. Результат праці – персональна виставка, яка відкрилася нещодавно в музеї. Подробиці знає наш журналіст. Алевтина Криванова – старший науковий співробітник Бердянського художнього музею. В її обов'язки входить відкриття виставок, підготовка і презентація тематичних експозицій. Сьогодні її посадова інструкція змінилась. Відвідувача музею представляють самодіяльну художницю, автора експозиції, нелюдські портрети або на рівні очей. І це дуже активний, дуже творчий чоловік. І от те, що вона зараз презентує вперше свою виставку, це для нас не новість. Ми знали, що вона займається і любить це робити. Но наработать такое количество работ и решиться на выставку, это надо иметь большое мужество. Малюванням Алевтина займалася ще з дитинства, в візу-студії. Але після закінчення школи вибрала професію педагога. Фарб та пензлів не торкалася багато років. Когда началась взрослая жизнь, как-то было не до этого. Конечно, я помогала сыну в школе, помогала там оформлять какие-то плакаты и так далее. И только когда я попала в эту среду художественную, конечно, когда я попала в художественный музей, наверное, это все способствовало и дало толчок для того, чтобы вот именно в том году, в прошлом, в 2017, мне очень захотелось купить кисти, краски, бумагу и начать рисовать. Акварель – одна зі складних технік у живопису. Першими творами стали пейзажі і натюрморти. Але весь свій талант жінка розкрила в анімалістичному жанрі, де основними об'єктами є тварини. Перше животне, яке мені захотілося зобразить, это был тигр. Вот я нашла фотографию, где очень запали в душу глаза. И вот с этих глаз, в общем-то, все и началось. А потом уже остановиться очень сложно, потому что, вот как говорил известный бельгийский художник-акварелист Карл Брендерс, он говорил, в природе настолько все совершенно, что не хочется упускать ни единого момента. На виставці представлено понад 30 робіт. Фахівці кажуть, важко повірити, що картини виконані на звичайному папері за допомогою пензля і невеликого набору акварельних фарб. Я всю жизнь акварелью занимаюсь, но так я бы не сделал тоже. Это не потому, что там, может, не хватило бы мастерства или что, терпения не хватило бы. Это очень трудоемкая работа, это многослойная акварель. Очень долго, тяжело, нервы не выдержат. А так, молодец. Очень интересные работы, неожиданные, живые. За словами автора робіт, найскладніше не техніка виконання, а перший крок до своєї мрії – стати художником. Начніть. От і все. Правда. Не треба боятися. Якщо ти чуєш в собі якісь сили, і ти розумієш, що ти можеш хоча б спробувати себе, то це обов'язково треба зробити. Обов'язково це треба зробити. Виставка художниці Алевтини Криванової «Нелюдські портрети або на рівні очей» буде працювати в Бердянському художньому музеї протягом квітня. Антон Рудак, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Це була остання інформація цього випуску. Вже о 19-й ми розкажемо більше. Співпраця продовжується. Міська влада підписала меморандум з представниками одного з банків. Виставка, яка надихає, художники-аматори показали свої творіння. Сила та грація. В Запоріжжі відбувся чемпіонат з гімнастики. Чи погодиться дівчина піти на вечерю з мільйонером? Та чим це для неї обернеться? Дивіться продовження серіалу «Красуня Ляля» одразу після випуску новин на ТВ5.
Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. А ми з вами побачимося о 19:00.